Вітаю усіх. Сьогодні у мене на зв'язку знову Марія Воробець і Анатолій Кондратів. І ми сьогодні продовжуємо серію наших програм. Я хотів би розпочати сьогоднішню нашу програму з того, що тут є повідомлення про ту медитацію, що ми з вами говорили. І що багато людей включилося до цієї медитації і так підняли вібрації планети, що частота Шумана збільшилася аж до 78 Гц. Із того, що була раніше вона 7,6 Гц. І тут вони пишуть, ми розкачали планету, глобальні медитації, там якісь відео, ура, там, от дивіться, як збільшилося, показують якісь там начебто відомості. І далі тут решта такого всього, що підключаться до нас, і вже там далі йде реклама семінарів якихось, що до нас підключайтеся, ми будемо на вебінарі тоді марафону, потім квантовий скачок, починається звичайна інфо-циганська діяльність. Що хотілося би сказати? От багато хто з езотериків, як і не тільки з езотериків, з різних гуру, вони весь час згадують, що таке ця частота Шумана. Вони це згадують, тому що такий термін науковий, Шуман якийсь був науковець, начебто, і поміряти її дуже важко. Це вам не напругу на батарейці поміряти приладом, чи частоту у мережі. Але ми можемо всі відкрити ту ж саму Вікіпедію, і ми можемо зараз подивитися, що таке резонанс Шумана. Це явище появи стоячих електромагнітних хвиль низьких і наднизьких частот в атмосфері між планетою Землі і іоносферою. Тобто залежить воно, по суті, від самого ядра Землі, від ядра, від поверхні, від кулі земної, і від відстані до іоносфери цієї кулі. І як ми бачимо, отут виміри всі є за кілька років, за все, що ця частота практично не змінюється. Да? Вона знаходиться на рівні 8-7 Гц. Хоча всі кажуть, що вони вже 22 Гц, 33. Отут ми бачимо резонанс на частоті 50 Гц великий. Але це, як воно написано, типовий спектр електромагнітних коливань над низької частоти з резонансом Шумана, пік на 50 Гц, зумовлений частотою змінного струму у промисловій електромережі. Тобто сказати, що після медитації частота Шумана підвищилася на 78 Гц, ну це, ну, м'яко кажучи, брехня. І тому я думаю, що нам би треба було б зараз би обговорити оці всі псевдонаучні і псевдодуховні переконання оцих от гуру, там, вчителів, які збирають людей на медитації, стосовно частот. І ми вже почали, що ця медитація була не зовсім для того створена, і того призивали всіх бути в дусі, бути в істині, таким чином вашу енергію не могли би використати на негативні якісь інші цілі. По-перше, треба подивитися на енергетичний стан цієї самої статті, ну, яку тільки що ми розглядали. Вона на дуже низьких частотах, ну, на дуже низькій вібрації, вірніше. Тобто низьковібраційна стаття інформаційно до таких медитацій людина повинна бути готова. Духовно, це дуже добра ідея, якщо люди духовні і знаходяться на певних вібраціях. І тому я просто вам розповім, як відбувалися такі медитації. Це як і великі концерти, незалежно від того, це віртуальна медитація, ну, зібрання людей, віртуальне. Чи це на стадіоні, чи взагалі під час футболу, під час великих зібрань таких релігійних, під час великих зібрань шоу, ну там якогось шоу, дуже де багато людей, є сили, котрі працюють на навпаки з пониження вібрацій людей. І тому треба дуже непросто взагалі скликати людей. Це неправильно. Якщо організовувати медитації, то треба організовувати тільки серед людей, які вміють входити в медитації, які знають, як це все відбувається, які розуміють, відчувають енергії, частоту вібрації і так далі. По-іншому, ну, скажімо, воно діє навпаки на пониження вібрації людини. Розповідати те, як це відбувається, це дуже непроста схема, як впливають під час таких глобальних медитацій на людей, навпаки понижуючи вібрації.
І тому тут це дуже небезпечна справа, по-перше, організовувати такі глобальні медитації серед людей, котрі не розуміють, що це таке. Ну, тут часто якби виходить, що під час таких медитацій, коли людина включається, вона відкривається і щиро хоче надати енергію тим так медитаторам. Ну, цим вони і користуються, і людину використовують зазвичай кращому випадку, просто як батарейку. В іншому випадку, в гіршому, то там розставляють різні там спеціальні такі примочки, енергетичні присмокки, такі, які потім відтягують постійно з цієї людини цю енергію на цілі цих медитаторів. Вони навіть не те, що енергію, вони просто додають свою частоту і свою інформацію в відкриту людину. І це відбувається дуже так неприглядно, ну дуже не на енергетичному рівні це дуже некрасиво. Тому навіть воно руйнує людей. Ми просто призивали всіх, хто не знає, як цей обряд працює, як він діє куди, то краще туди не лізти. Це те саме, що, наприклад, робочий двигун у машині, а вам кажуть, засуньте руку туди, засуньте туди. Може пронесе, а може не пронесе. Розумієте? Бо якщо ви не знаєте, як працює двигун, і куди там можна руку ставити, куди не можна, то туди краще не лізти тоді. Бо це точний і дуже потужний механізм медитація. Що я можу додати? Це будь-яка медитація – це серйозна річ, і перш за все для самої особи. Для самої особи. Тому я завжди кажу, що зміни себе, а потім уже зміни світ, якщо зможеш. Справа в тому, що дуже часто цим користуються, і ви правильно сказали, пані Марія, що цим просто користуються деякі сили. Ну, по цій статті ми побачили, що користуються. Давайте збирайтесь, платіть мені гроші, будемо збиратись на якісь семінари. Тут чисто комерційна стаття, ви бачите. І тому в мене, як інженера за першою освітою, одразу виникає запитання, якими приладами вони міряють це, яким чином аж в 10 разів збільшено. Це, я боюся, що це профанація. Профанація. Ну, це однозначно профанація, так. Вони не знають, як це відбувається і що відбувається під час цих медитацій, тому що вони цього не бачать, цю картину реальності. Да, ну, навпаки, порушують ці всі закони і так далі, тому що людина несвідомо, вона не може входити в медитацію, а навпаки, її використовують як хочуть. Ви знаєте, як в церкві сьогодні відбирається енергія? Ви пам'ятаєте ці практики Кашпіровського, коли він болячку розчиняв на всіх і так далі, і так далі. Тобто, треба бути обережним і не знаєш броду, не лізь у воду. Це моє останнє слово в цьому плані. Ну, дивіться, я думаю, що ми цю тему вже достатньо розкрили. Вже кілька разів ми до неї повертаємося. Ну, мабуть, ми перейдемо до наступних запитань. Наступне запитання в нас від Галини Пантер. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, про просвітлення. Що це таке? Як відбувається? В результаті чого воно настає? Що людина відчуває в цьому процесі? Його стадії, етапи, рівні? Розкажіть про додаткові чакри і їх рівні. Скільки їх у людини, окрім семи, які ми вже знаємо? Чи змінилися кольори чакр? Я буду говорити так на хлопський розум. Що це таке? Розмісти ту структуру, тороїдальну, торову форму. Так. Значить, це енергетична будова Всесвіту. Енергетична будова всіх зірок, планет, нас, людей, всіх створінь і навіть атомів. І от подивіться, всередині цієї структури, це енергетична форма. Енергетична форма. І всередині цієї структури є таке світло. Отже, це світло, воно, так би мовити, випускає із себе цю енергію, і вона завжди в русі. Це цей тор величезний, всесвітній, складається із дуже багатьох торів, всередині все менше і менший тор, аж до тору атома. Тобто, якщо говорити на хлопський розум, то існує один єдиний атом. Більше нічого не існує. І от, значить, оці всі тори, якщо уявляти, що таке людина, вона там такий маленький тор всередині, значить, де це ядро, в
вона, значить, коли втілюється, вона, ця енергетика йде по спіралі, і так само зірки, галактики, планети йде по спіралі, виходить з Тору цього всесвітнього, вона як енергетика обходить всю і знову повертається до ядра. Це цикл, якби, того, що називають душа і так далі. І от саме у цьому ядрі всередині знаходиться дух. Він знаходиться всередині всього. Тому що все живе, воно одухотворене. І навколо, як ми бачимо, навколо, що вторжиш, в чому знаходиться, тобто що всередині і все навколо, тобто все матеріальне, вся ця енергетична структура, бо ми, як знаємо, матерія є енергія. І оце все, що і всередині знаходиться, це, що називаємо ми дух. І навколо це все, значить, вся ця енергетична структура знаходиться в дусі. Тобто від духу живе створіння нікуди не дівається. І це все закручується різні види енергії просто. В атомі є різні види енергії. Вони створюють цю, так би мовити, видиму матерію. І от коли людина, ми розуміємо, що людина сама, вона також знаходиться в цьому центрі, тому що в неї є цей центр всередині її фізичного, навіть біологічного тіла. А чому воно виглядає все отак далеко одне від одного? Там космос величезний, безкінечний, зірки, а не все всередині. Тому що оце все являється, оце вся структура величезна, всесвітня, вона являється лише думкою того, що творить, оцього ядра. Воно якби, ця думка, вона структурує оцю всю систему енергетичну, але разом з тим все знаходиться тут. Отже, просвітлення. Це те, коли вся система мислення, все, що знаходиться у людині, все, що собою являє людина, повертається до цього енергетичного центру, вона знаходиться в центрі цього Всесвіту і усвідомлює, що нічого оцього не існує, існує тільки оце ядро. І от, але насправді оце ядро знаходиться у нас всередині нашого тіла. І ми, як ядро, здатні творити цей Тор тоді, коли в гармонії з Всесвітом, в єдності, верніше, з Всесвітом, тоді, коли ми будемо саме знаходитись у цьому дусі. Не коли от наша енергетична структура, наш дух буде управляти нашим Всесвітом, а не думка, котра відійшла від духу і розуміє світ як розділений, структурувати його якось по-іншому, ніж дух. Отже, коли людина в дусі, вона усвідомлює з теперішнього моменту, бо тільки існує теперішній момент, в якому твориться оце все, і вона, коли попадає свідомість, усвідомлення в теперішній момент, вона знаходиться якраз в цьому ядрі і бачить світ, як оце ядро сприймає світ в теперішньому моменті, як оце ядро, як єдність абсолютно всього з усім. Тобто абсолютно все знаходиться в єдності із цим ядром, тому що ми розуміємо, що все складається ніби з атомів, а в атомі є ядро. І отже, оця вся структура входить як матрьошка в одну єдину структуру, яка називається цим ядром. Які Тесла казав, що є якесь ядро, з якого я черпаю всю інформацію, енергію і так далі. Отже, ядер є багато, здається. Це є сонячна система, ну все-все-все, галактики. Ми, як люди, маємо ядро, атоми мають ядро. Але дух, ну, який створює енергію цього атома, тому що є загальний закон буття на весь Всесвіт. І він якраз знаходиться там, всередині цього ядра. І тільки він диктує програми всього Всесвіту. І без нього нічого не може відбутись. Якщо програма йде, людський розум йде проти оцього духу, який знаходиться всередині ядра, людина руйнує сама себе. Якщо вона знаходиться в дусі, тоді вона
розвивається її розум, який називається читта, все-таки, ну, з української читати, розвивається, і людина приходить до єдності з всім Всесвітом, усвідомлення єдності, що вона єдина з Всесвітом, що вона від Всесвіту нікуди не відділена. І тоді вона гармонійно працює, живе в єдності з усім. Це називається таке просвітлення. Про чакри це вже друга тема, це краще... Ну, така... Дуже складно пояснює, дуже правильно і дуже складно. Не кожна людина це зрозуміє, скажу вам чесно. Дозвольте мені два слова сказати з цього приводу на більш приземленому плані. Просто Марія чудово пояснює, а я хочу більш приземлено. Справа в тому, що кожна людина має розуміти, що ми знаходимося в всесвітньому полі усвідомлення, всесвітньому полі свідомості цього абсолюта, про який говорить Марія, оцей центр. Тобто, ви звернули увагу, що це поле, між іншим, дуже правильний малюнок, побудований як стільники, як у пчелині стільники, зверніть увагу. Я також, як в одній з медитацій, коли виходив, я бачив ці стільники, і, між іншим, дуже злякався, тому що попавши в цей стільник, ти можеш ще не повернутися. Тут можна полетіти, бо це ж безкінечно, ви розумієте, принаймні для нас. Тому, але я бачив це. Так от, що, яка людина може вважати просвітленою? Котра своє усвідомлення довела до такого рівня, що поєдналась з єдиним полем свідомості і стала єдиною, цілісною. Ось вона. Тобто, якщо ми своїм рівнем усвідомлення піднімаємося до таких частот, що поєднуємося з полем, єдиним полем свідомості, ми стаємо єдині у Всесвіті, єдині у космосі, єдині в Абсолюті. Ми стаємо також енергетичними творцями. Але це дуже складно, це дуже важко. Принаймні, нам до цього треба йти. Це наша мета. Зрозуміло. Ну, таке складне питання, що важко навіть слова підібрати, щоб його пояснити. Тому що на цю тему взагалі ніхто не говорив. Але нам от Галина задає такі питання, в неї всі такі. От. Далі от ви згадували абсолют, і вона от запитує, що ви маєте на увазі під абсолютом? Абсолют – це дорівнює Всевишній, чи це різні сутності? Що ви скажете про темну матерію? Яка частка Бога, як її ще називають, є всюди? І що вчені сказали, що проявлений світ – це лише маленька частка непроявленого? Існує думка, що первинною була темрява, з якої народилось світло. То що таке світло і темрява? Добро і зло, темні і світлі. Чому всі тягнуться до світла, якщо темрява була первинна? Є думка, що світло можна згасити, і все знову розчиниться в темряві. Також існує думка, що нема ні світла, ні темряві, а що все єдине і потрібне, що все треба одночасно, однаково приймати, це є баланс і гармонія Всесвіту. Ну, дуальність – це система людська. І от те, що вона пише, світло, темрява, це люди ділять все надвоє. Ще від Заратустри ми пам'ятаємо Ахура Мазда і Ангроманію. Це те ж саме, це все те саме. Тут у християнстві також є Бог, є чорт. Те ж саме, все, тобто, бо це розділення релігійне, це ненормально. Не існує ні того, не існує нічого. Є єдиний потік енергії, котрий ми сприймаємо, і в цьому потоці є і енергія, і інформація. Тобто, але цю інформацію ми маємо збагатити і повернути в космос, котрий абсолют знов направить нам уже добавлену. Я приводив якось приклад Менделєєва, котрий отримав інформацію цієї таблички на 79 компонентів. Сьогодні там уже компонентів, здається, 120. Тобто людина, котра зможе вийти на цей рівень усвідомлення, котрий поєднається зі світовою свідомістю і видасть цю табличку на 120 компонентів, через абсолют пройде, збагатиться, і вже якийсь гуманоїд на якійсь планеті отримає вже 120. Ну, якщо він не має вже 140, розумієте? Тобто низький рівень. Але отримає якийсь Менделєєв 2 на 120 і буде її збагачувати. Тому нічого не виникає і нікуди не дівається, тільки переходить з одного рівня на другий. І оцей абсолют, або хтось каже Бог, хоча це неправильний термін, хтось каже Всевишній, це неправильний термін. Єдиний центр,
Краще всього називати простіше. Абсолют, як прийнято було у наших, між іншим, древніх пращурів. Абсолют. Він і є отим, отим зеркалом, отим генератором, отим, як вам сказати, отим одухотворюючим елементом всього Всесвіту. Ядром, про яке ми казали попередньому так, пості. Це ядро. Давайте будемо... Вона там розповідає, що в космосі існує темна матерія. Давайте ми знову повернемося, не показую, люди вже побачили, до цієї схеми тороїдальної. Наше тіло також тороїдальна форма, всесвіт, галактики і так далі, енергетично тороїдальна форма. Але щось туди входить, правильно? От ми бачимо, це от трубка всередині, і всередині оце ядро, яке створює все. Значить, оця трубка, котра туди попадає дух, ми дихаємо навіть отак. Ми дихаємо і носом, легенями, і оцим всім, цією енергією, так би мовити. І у нас там дуже багато торів цих в нашому тілі, які називаються чакрами і так далі. Але, значить, оця трубка якраз, і ця енергія, яка входить, якщо дивитися людині, ну, таким оком, то вона здається в космосі, вона здається темрявою, чорною дирою і так далі. Оці всі входи і виходи з різних систем, воно так як фрактальна така структура, тому що торів багато і тор в торі, то оця от духовність, чому Будда, у Будди є такі слова, коли його спитали, що таке дух, ну, ким ви являєтесь? Він каже, я є нічого, і тому мені належить все. Тобто, оце нічого, що знаходиться, от цей дух, це якраз нічого із матеріального, він мав на увазі. Тут треба розуміти, що це нічого із того, що ви бачите. Але зато я є дух, який знаходиться у всьому, і тому мені належить вся матерія, ту, що ви бачите. Я є нічого, тому мені належить все. Ця фраза пояснює абсолютно все оці всі запитання цієї Галини. Але ще, дуже важливо знати таку річ, щоб не опустити. Ага, воно є темне, але коли ви заходите в духовний світ, який вважається темрявою, це настільки... благодатне світло, це не світло, це є щось неймовірно, непередаванно, прекрасно, радісно, блаженне. Тобто це воно дійсно є світло, яке наповнює все через оцей дух, який знаходиться у всьому і всередині ядра атома. І тому і воно якраз і програмує весь всесвіт, структурує і так далі. Це є блаженність. Так. Буквально два слова треба відповісти на запитання стосовно енергетичних центрів або за санскритом чакрамів. Дорогі наші глядачі, ви всі, практично всі, зациклені на індійських цих трактатах, які нам привезли росіяни. І ви ніяк не можете зрозуміти, що ви не є індусами. Ви не є індусами. Людина біла, людина європейська, не є індуїстська. І тому у нас працює більше цих енергетичних центрів. Але основні 9 ви забуваєте про коліна і про стопи ніг. Причому дуже чітко. Ви можете розібратись з будь-яким психологом. Вам будь-який психолог скаже, стопи ніг – це пов'язка з вашим родом, чого немає в індусі. І коліна – це наш характер, формування наших характерів. І тому, якщо у вас проблема з коліньми, знайте, це ваш характер. Праве коліно – це характер ставлення до чоловіка. Найближчого. Ліве коліно – характер ставлення до жінки, найближчої, матері, дочки і так далі, дружини. Стопи ніг – це дуже важливо розуміти. А ще раз кажу, прийняти, зрозуміти, усвідомити.
Якщо у вас проблема з стопами ніг, у вас проблема з вашим родом. У мене було таких тисячі випадків, коли приходить хлопець, каже, у мене так болить ліва стопа, оце не можу ходити. А я кажу, навіщо ж ти сьогодні лаєшся з твоєю мамою? А він каже, а звідки ви знаєте? Я кажу, да тут знати не треба. Тут ти сам сказав, що в тебе болить ліва стопа. І так далі, і так далі. Цих елементів, цих проблем, не проблем, цих просто питань маса, але не забувайте, ми не індуси. Ми не індуси, ми європейці, від яких пішла біла раса. Тому 9, як 9 вимірів в космосі, так і у нас 9 основних енергетичних центрів. Запам'ятайте собі це, запам'ятайте. І прийміть, зрозумійте, усвідомте. Дякую. У нас сьогодні такі запитання, якісь глобальні усі. Добре. Я хотів би тоді зразу самого глобального розпочати. Тут до Марії запитання Дендліса. Пані Марія, ви розділяєте поняття дух і душа? Ну, відповім так, як воно є, тому що є різні поняття взагалі. Дух єдиний. Оце от ця структура, що ми говорили, ми вже в принципі відповіли на це. Цей дух, він знаходиться в людині, він знаходиться у всьому, так би мовити. І от воно, він якраз і якби він же ж не роздільний з ні з духом, ну скажімо, ні з духом Всесвіту, ні з чим. Тобто, ну, духовний світ він єдиний з усім. І оця якби ядро людське, яке знаходиться в людині, тут всередині, енергетичне ядро, воно. Одні називають так, другі називають так, ну це, ну, в понятті духовному є душа, ну там в церковному, в різному. І оце воно ж всередині саме отой дух. Бо люди думають, коли людина помирає, то виходить душа. Так виходять всі тіла, при чому тут душа? Насализається біологічне тіло. Виходять всі тіла, душа само собою, з усіма тілами. Потім спочатку одне знімається тіло, друге, третє, четверте, доки людина, доки її оця якби сутність не перебуватиме, доки їй там треба пізнати в тому світі щось друге і так далі. Вона знову повертається. Але всередині той дух, який саме от як ядро виглядає, оце називають душою. Це він має на увазі, то воно не роздільне, воно єдине з усім духом, з усім духом. Це питання термінології, це питання термінології. Кожні говорить по-різному, і це з одного боку добре, з другого погано, тому що ми інколи втрачаємо зв'язок. Тому дуже коротко, ви, ця людина, котра запитує, зрозумійте одне, що ми, людина складається з біології і її енергетики, і духовних тіл, котрі є безсмертними, котрі, як каже Марія, пов'язані з усім Всесвітом. Ну, як і казав Гермес Трисмегіст, що на горі, ти й внизу. Тому треба це, якщо ви розділите, то ви зрозумієте, що сама сутність – це є дух, родове тіло і причинне тіло – це є сутність, але дух в ній, ви зрозуміли. А біологічне тіло має декілька тіл, саме тіло бажань, ну, біологічне тіло, тіло бажань, тіло емоцій і ментальне тіло. От розрозумійте ці тіла, цих сім, і тоді ви розділите душу і дух, і знайте, що дух – це є центральна частина нашої сутності. Так, це є сутність нашої Тор, і вона якраз безсмертна, все решта знімається, вона якраз ота всередині. Оцей дух є енергія, це вона безсмертна і вона нероздільна, вона знаходиться в центрі всього існування, всього буття. І тому вона не може бути роздільна. Так, дякую. Давайте далі запитання, бо так. Багато, мабуть, запитання. Ми, мабуть, сьогодні це останнє запитання від Дендліса розглянемо. Скажіть, будь ласка, яке ваше ставлення до вільних мулярів України, зокрема, та світу загалом, та до ордену просвітлених? Ну, по-перше, я би хотів два слова сказати, от що таке от вільні муляри України? Ну, це, мабуть,
масони так звані, чи ще щось, бо вони завжди були мулярами, і орден просвітлених. Ну, як ви знаєте, наприклад, Люцифер або Сатана він, да? А Люцифер – це його одне з імен. Воно що означає? Це той, хто несе світло взагалі. Можете подивитися, з латини перекладається Люцифер. Але чогось їм лякають. І ситуація тут якраз в тому, що завжди той, хто хоче вас обманути, він прикидується братом, як от наші сусіди східні там, чи ще кимось, і видає себе не за того. І тому, якщо ви візьмете мету вільних мулярів, вони збираються всім управляти, керувати кожною людиною. Яка духовна людина хоче кимось керувати? Тут без собою справитись. Правда? Можна кілька слів? Треба розібратися, хто як створений був цей орден просвітлених і з якою метою. Це один. Просвітлених і мулярів – це трошки різні речі. Різні речі, але він має на увазі. Добре, давайте орден просвітлених, тобто орден ілюмінантів в другому, тому що ілюмінація – це світло, так? Воно було створено в 18 сторіччі для того, щоб вже конкретно цей Адам, я фамілію не буду, він себе називав Спартаком, створив це для того, щоб знищити, в них навіть завдання були, скинути монархію і всі уряди планети. Це була дуже мудра людина, котра знищити приватну власність всю на планеті, скасувати право наслідування любої власності, відмовитись від патріотизму як такого на планеті, бо він вважав, що патріотизм саме знищив єдність між людьми. Зменшити роль сім'ї, це заснувати ці виховання суспільні дітей і знищити всі релігії. І він казав, що коли людьми буде управляти їхній розум, а не релігії ці всі інстанції, всі, тоді ми прийдемо до нормального життя, тоді ми аж прокинемося. Що відбулося? Виявляється, він хотів як краще. І це був дуже таємничий орден. Він казав, що наші члени будуть називатися в суспільстві, по-іншому там фамілія його буде така, і ніхто не буде знати, що вони в нашому ордені, і ми будемо діяти. Чому це перетворилося на таку зараз проблему людства, які дійсно називаються масонами і управляють всіма оцими? Це чому так перетворилося? Тому що очевидно, що людський розум без духовності приходить до бажання володарювати. Тобто людський розум недосконалий. І тому, якщо він від'єднаний від духу, оце так як Перельман, він порахував Всесвіт, він може вирахувати чорні діри, він каже, я можу управляти Всесвітом, на що мені Нобелівська премія. Тобто він думає, що світ структурував, а хто його структурував? Вони ж не розібрались, вони думають, що своїм розумом, тобто самим інструментом. Розум – це інструмент для певного визначення, для усвідомлення. Він працює на усвідомлення. Без духу цей інструмент не те, що може зробити щось добре, а як очевидно, тому що у людини є дві сторони. Оце его, котре ми знаємо, що воно працює, а воно працює тільки тому, що людина в своєму розумі, від'єднуючись від єдності, сприймає світ розділено. А коли розділено, тоді вона думає, що вона ж окремо, мої думки в туалеті ніхто не читає. Я можу думати все, що я хочу. І так далі. Людина не знає, що вона знаходиться у Всесвіті і що її думка творить її життя. Отже, треба зрозуміти, що без духу нічого не вийде. Ні в ілюмінантів, ні в тих, хто запланував коронавірус і так далі. Тобто ми, якщо будемо в дусі, на нас високі вібрації, вам нікому, ніхто не заподіє шкоди. Дякую. Ну і буквально, я дивлюсь, час виходить, буквально декілька слів. Справа в тому, що ілюмінатів тільки 306 сімей, і вони дійсно, це потужний орден, який володарює 80% всіх
валютних збережень планети, і золотий в тому числі. І цей орден дуже старий. Він читайте в Біблії главу Левіт. Якраз левіти, це якраз початок, це все маги єгипетського храму, які свої традиції і свої сімейні навіть зв'язки зберегли. І в них є одна проблема, вони зараз вироджуються, тому що гемофілія в них основна хвороба. І які б там лікарі не були, а гемофілію вилікувати не можуть. Тому зараз проблема в ілюмінатів така, яка і в усьому світі, і в тому числі коронавірус. Тому світ перейде, звільниться від них, але не сьогодні, не завтра, але післязавтра точно. І ми прийдемо до духовності. Іншого шляху немає. Іншого шляху немає. Тому прийняти, зрозуміти, усвідомити. Дякую за увагу. Так, ну от на цій ноті ми закінчимо сьогоднішню нашу програму. Будьте в дусі. Як то кажуть, будьте здорові і не кашляйте, що сьогодні дуже якби актуально. А також підписуйтесь на наш канал. Щасти вам усім. Всього найкращого. До побачення.